вивчена історія. Особливо, коли ця сама нація мірна, зайомана, але вся Голландія і вся Чорногорія, Панатазія, Сманівіра. Один у футболці Зоніра Ломана, інший у футболці Бобана Маркоча, така збірна і усладить спортати. Гаєш різний телефона, він родить стоїть карти, починають грати на гроші. А гроші ні в тому нічого немає. Але чорта з гладу на Зонір Бобан. Зараз розвернуться Бобана до кадру Бобана Марковича. Зараз я вибізню все відно. І Зонір Бобан говорить Бобан Марковичу, братіку, братішка, нам головне, ми нас засадили до Віння. Ми вже в Вінні все буде на наших послуг! І ще нехай на мене нам другу оповістила груша. Проститутки, праді, водирадимо наш просівки своїми посами. Ми їдемо з Богу Братислава і шукаємо Твого Ісуса. Ти і я, братіку, ти і я. Гай, ми теж з любов до Бога Маркоча. Як же? Як Твого Ісуса? Ми ось цього місця все кілимо. Перемовимося, що ми так українців не докрадене мобільних телефонів. Слушай, ви, братіку, скільки світі загадок і темней, скільки борделів і вкрадених телефонів. Нам життя не стане, бо їхати наші угіддя на Віслюка. А ти відповідай, стане, братіку, стане. Життя розтягується, бо я. Я буду тягнути його дитин, а ти інший.